Я була той, що от має жити в цьому радянському брехливому просторі. Відбувається щось дуже страшне, а що саме не зрозуміло. Я не знаю, звідки взялось перше яйце. Перемогли, принизили, розчавили, не проливши жодної краплі крові, бо кров кличе кров. Ми зрозуміли, що Україна є. І, здається, все те, що було до того, було не з нами. Вітаю, друзі! Це проєкт «Транзитний діалог». Мене звати Васильєв Денис. І сьогодні ми будемо спілкуватися з Ольгою Вакало. Це відома запорізька журналістка, громадська діячка, яка не просто своїми діями формує інформаційний простір нашого регіону, але і зберігає його, можна сказати, з прадавніх часів незалежності України. І, власне, нас в проєкті цікавить її досвід, як вона переживала цей початок цього транзитного періоду, як формувалася її особистість в радянські часи і, власне, що було тою причиною, що пані Ольга займає зараз таку активну, проактивну, проукраїнську громадянську позицію. Перейдемо до запитань, які будуть цікавити нашу аудиторію. Розкажіть, будь ласка, про свій радянський досвід приблизно з 85-го, з 87-го року і до початку саме незалежності, до зміни цього радянського режиму. Радянський мій досвід нараховує 20 років життя, і в 85-му мені було 15. Я вчилася в старших класах школи, я була абсолютним продуктом радянської системи, таким піонером дуже активним, причому мене там відбирали як виразного читця. Відбирали, я пам'ятаю, якраз співпало 19 травня, було щось там, якесь ліття піонерської організації ювілейне, і ми на центральній площі, нас 3 дітей відібрали, і ми там декламували щось, і це було прямо таким дуже урочистим і важливим. І я пам'ятаю, як потім нас катали на катері навколо Хортиці, і щось у нас була така, тобто такі давали печеньки дітям, глашатаєм радянського оцієї штибу життя. А 85-й, я навіть зараз згадала, що це був фестиваль молоді і студентів, і щось там теж це було дуже важливе, і я це теж вважала чимось дуже солідним і цікавим. Але коли прийшов Горбі до влади, мені він сподобався. І я дуже добре пам'ятаю, 87-й рік я завершую школу, і ось це «Цой перемен требують наші серця», і «Наутилус Помпіліус». Тобто відбувається щось, що мені дає підставу вважати, що от зараз ми обранці, і саме нам дуже поталанило, бо всі покоління раніше їм доводилося в цьому совку такому гнилому і вже нещирому і поганому жити. А ось ми нарешті відчули оцю затхлість брехні, нафталін, і от тепер все поміняється. І буде прекрасний совок з чоловіческим лицом, і ми будемо дивитися на це чоловіческе лицо і самі його уособлювати. І я тоді дуже чекала цих змін, плюралізм, перестройка і ускорення, і я вважала, що ось так все. Тепер ми нарешті, дуже мені подобався Горбачов, як очільник такої держави, яка нарешті обрала шлях в світле комуністичне майбутнє. Я не пам'ятаю, чи я вірила прямо в комуністичне майбутнє, але я була продуктом системи. Я дуже вірила всьому тому, що говорилося. Я пам'ятаю, це було ще дитинство, коли зайшли в Афганістан, а братка дуже любив рок-музику і розумівся англійською, і він дав мені текст, мені здається, щось я пам'ятаю, що це Deep Purple, я можу помилятися, бо я ще мала була. І там було щось слова, Рейган зайняв В'єтнам, Брежнєв зайняв Афганістан, а ми хочемо жити в мірі і любві. І я тоді кажу, стоп,
Да, Рейган занял Афганистан, Рейган занял Вьетнам, но Брежнев не занял Афганистан. Нет, ми пошли їх освобождать, надо їм об'яснити. Тобто я пам'ятаю, як давай напишемо лист, давай ми йому напишемо, що, ну, ти знаєш англійську, я тобі буду диктувати, ти напишеш, щоб вони бідні, у них полуда з очей впала, щоб вони знали, що ні, ми пішли допомагати дружественному афганському народу. І все це, тобто в мене це все було дуже щиро. І щира віра така в те, що ось тепер було щось не так, але тепер буде вирішено. Не знаючи своєї історії своєї родини, мені вона подавалася дуже редаговано, так, щоб я була із тих, про кого говорили краще, щоб діти не знали. І я була тою дитиною, яка не знала. Я була тою, що от має жити в цьому радянському брехливому просторі і в це вірити, але буде безпечно. Принаймні дитина буде безпечна. Ти згадала піонерство, а в комсомол? Обов'язково мене вступили в комсомол в 13 років. Вступали в 14, а я була відмінниця з прилежним поведінням, і тому причому я щиро готувалася, я вчила всі ці з'їзди, я знала, як відповідати, бо сказали, що будуть опитувати, ну, що це тест певний. А коли ми прийшли, я сиджу, чекаю, коли ж мене будуть опитувати, і сильно переживаю і хвилююся, і тут раптом кажуть, оцих перших 5 людей за відмінно етичне поведіння, етичні оцінки, етичне поведіння автоматично. Я ж навіть розгубилася, тобто я такий фальшстарт. Я тут приготувалася розповідати всі з'їзди, а виявилося, нікому не потрібно. Я тоді ще не розуміла, наскільки це все було формальністю, наскільки взагалі все це було формальністю. Я це починаю розуміти вже, коли я починаю читати ЧП районного масштабу. Ну, тобто, коли з'являється ця література, яка показує всю гниль і небезпеку Савка, але я тоді ще не стаю українкою. Я просто розумію, що все це, що я не знала, від чого мене оберігали, що мені не розповідали, а потім воно потоком хлинуло, ну просто робить розтин в моїх мізках. І я раптом розумію, що Ленін не любив дітей. І для мене це було таким страшним розчаруванням. І, ну, тобто, і тут до мене, ну, от в ці вже мої розтинені мізки починає заходити свіжа інформація, яку я, виявляється, дуже була спрагла. Цієї інформації була дуже спрагла, я навіть не уявляла, що настільки. І тоді я починаю розуміти, скільки брехні, облуди, не просто брехні, облуди, а скільки крові і садизму в цьому було. Але це поступово, на щастя, воно не ошелешило мене таким прямо, щоб причавити, а воно якось у мене дуже, навіть ця інформація вся поступала дуже еволюційно. І я до неї дозрівала, до тої інформації, яку вбирала. Ти згадала, що братка знав англійську мову. А як у тебе з мовою? Ти розмовляла в ті часи російською? Тільки російською. Тільки російською. А в якому році от відбулося така зміна на українську? Я дуже добре пам'ятаю, що я розмовляла тільки російською, бо наші викладачі української в школі були, ну, як би так делікатно сказати, не найліпші. А у нас була вчителька, яка засинала на уроках. І це був, ну, насправді, це був привід посміятися і зневажити. І знати українську – це було щось. Приїжджали мої подружки з Росії в літній період до своїх бабусь. Ми всі жили влітку в одному будинку, я їх дуже любила. І у мене був смішний язик. Я знала смішний язик, який трошки відрізняється від великого, могучого русского. У мене ще був смішний для того, щоб дивувати і так бавити подружок, і бути трошки незрозумілими для них, ну і читати, бо коли стало питання, це мій рік, коли почали звільняти від вивчення української мови в школі, і мама сказала, що ні, я не буду звільняти. Причому мама не казала це пафосно і якось так, що це твоя земля, а просто сказала, ні, треба вчити українську. Я не розуміла, для чого вчити українську. Ну, для того, щоб читати. Ну, в школі треба було читати твори Лесі Українки, Івана Франка і Тараса Шевченка. Ну, для цього треба знати, як їх читати. Більше українська мова ні для чого не потрібна. В новій школі я перестаю говорити українською, і я перестаю говорити. І я значно гірше знаю, але в мене 5, тому що треба комусь ставити, і, ну, за порівнянням ставлять мені. І я тоді розчарувалася, українська
російська нікому не потрібна, все це нікому не потрібне, ленінська організація, партійна і партійна література теж таке щось, і все, я знову російськомовна, і я така ще й російськодумна, я дуже зросійщена, тому що для мене Достоєвський, Толстой, все це Москва, Чехов, всі ці сестри, Вишневий сад, все, вот це моя література. Я починаю збирати бібліотеку, вона тільки російськомовна. Але цікаво, коли я переїжджаю в свою особисту хату, ну вже відділяюся від мами, я з бібліотеки маминої чомусь я забираю підписні іздання, оце було, передплати оці, це ж було дуже важливо, мати передплати, ми там в чергах стояли, записувалися вночі, це все. І я забираю томік Шевченка «Кобзар», старенький, якогось там затертого року видання. Для чогось я його забираю, при тому, що в школі мене навчили не любити Шевченка. Абсолютно не любити. Ну, я забираю цю книгу. Я забираю Лесю Українку. Мені подобалась Леся. 90-ті роки, коли починається, що треба заміняти портрети Леніна, а у мене, я працюю в дитячому садочку, і в мене в нашій кімнаті, де діти гуляють, маленький Ленін, прекрасний маленький Ленін, і мені дуже подобається, Янголятка, мені так подобається цей портрет, і мені треба замінити його на дядьку в оцій шапці страшній, от этого печального, несчастного, вусатого, бородатого, страшного. Діти будуть лякати. Кажу, діти будуть лякатися. Ну, по-русски говоря, дети будут бояться, я не могу, я не хочу, пусть будет прекрасный ангелоподібний Ленін, вот, Володечка Ульянов, оце. А тут ні, треба замінити. Кажу, ну, тоді хоча б Леся Українка, хоча б, теж вона не виглядала прям дуже чарівною, але принаймні мені страшенно подобалась лісова пісня. Оце я пам'ятаю зі школи. Я була зачарована ось цим духом, містикою і словом, і це було мій улюблений твір взагалі в школі. А тут, ну я тоді казала, ладно, хоча б Лесю, і я хоча б тут потерчат цих нароблю, і дітям буду про це розповідати, і той, хто греблю рве, той, хто, ну тобто я от про це буду. А Шевченка мне не надо цеплять в моем мире, где я воспитываю детей, не нужен мне тут Шевченко. Судячи з твоїх спогадів, да, така, ну, реально така проімперська матриця сформована, і тут на тобі, на додаток ще не знаєш англійської мови, зовні все складно. Як відбулося? Я дуже добре пам'ятаю ГКЧП. Я це сприйняла, бо це ж Горбі, якого я любила, а тут його Фарос. І я дуже щиро переживала, я пам'ятаю, ми з подругою, у якої 19 серпня день народження племінника. А ми ще такі, ну він малий, і це ще так все дуже важливо, ці дні народження, як дитячі дні народження. І тут це все трапляється, я прибігаю до неї, ми дуже переживаємо, розуміємо, що відбувається щось дуже страшне, а що саме не зрозуміло, як до цього ставитися. Тобто, так, що буде з Союзом нерушимим Республік Свободних. До речі, я дуже добре пам'ятаю, як до нас приїжджали якісь там німці з ГДР, дарували нам жвачки, і ми дуже любили пісню «Дружба Фройншахт», «Дружба Фройншахт», «Всегда мы вместе», ГДР і Совєтський Союз. І коли в 89-му році валиться Берлінська стіна, і відбувається щось, я тоді раптом згадала цю пісню і подумала, ой-ой-ой, мы вместе ГДР и Советский Союз, что, неужели такое же может быть и с Советским Союзом? Ні, такого не може бути. Союз нерушимий Республік Свободних зв'язала навіки Велика Русь. І тому, ні, так не буде. І тут раптом це все, ну що там, ці 2 роки, в ці 2 роки я вчусь в педучилищі, я вже працюю, я з 89-го вже працюю в дитячому садочку, тобто у мене тут, треба утримати. І тут ці всі події, і коли оголошується незалежність України, я це сприйняла як вихід з страшної ситуації, тому що я більше боялася ГКЧП і того, що може настати ось цей режим тоталітарний, навіть без оцих гри в демократію, яка була при Горбачові. І нам, які були далекі від КГБ, здавалося, що от все і очиститься, всі ці структури, все це піде в історію і залишиться в історії. Я вже розуміла, що це все комсомол, комунізм, це все брехня, але головне, що не трапився тоталітаризм, а от що тепер, як я була впевнена, що Україна сама не може. Тобто в моїй голові була вбита ця інформація, що все із Москви.
культура, наука, все московське. Ми ж молодші брати, ми ж такі нещасненькі, що ж це буде? Але зараз так, тобто в мене не було щастя від того, що це прям незалежність, але було щастя, що ось так розв'язується, що не буде тоталітаризму. І далі вже пішло, от воно набиралося. Цей дух, я ж кажу, це те, про що розповідаю Шевченка, Леся, замість Леніна, це якраз 91-й, 92-й. Я ще не сприймала це як незалежну Україну. В Запоріжжі, на твою думку, були якісь такі локації, де про це можна було дізнатися? От, власне, в просторі міста, де там була якась література, там, умовно, від руху, там, від інших якихось незалежних. Я вже таких. зараз знаю, що були. Тоді я не знала цього, бо це були не мої кола. Мої кола якраз були ті, хто швидко почали, в моїх колах було багато людей, які швидко почали збиратися кудись виїжджати. Запоріжжя було більш-менш, на твою думку, таке безпечне? Безпечне. Я знаю вже тепер, що і рух працював, і хто тут був, і які були осередки, і як це все проростало. Воно було не в моєму середовищі, це десь був фон. Але от я думаю, що цей фон... Справа в тім, що руснява ж пропаганда весь час, і в Совке так само давала уявлення, що євреям небезпечно в Україні, бо є петлюровці, бендеровці, це все дуже небезпечні для євреїв. Якщо ти єврей, то тобі треба бути з Росії. Те, що в Росії було гасло «Бій жидов, спасай Росію», це якось не так поширювалося. А от в Україні бендеровці, я не знаю, чому вони називалися, бендеровці і петлюровці, це дуже небезпечно. Тому краще... Але от якось, і я постійно переживала, що це може бути, при тому, що я не пам'ятаю, щоб мені це розповідали. Я не знаю, звідки в мене ця інформація, але вона була. Отже, ми плавно переходимо до журналістської тематики. Як? От ти розповіла, що була якась окрема бульбашка, воно йшло паралельно, і ось ти переходиш до журналістики. І я би хотів запитати, я знаю, що ти працювала на національному телеканалі, телеканал Запоріжжя. І, власне, коли ти туди прийшла, чи були радянські якісь штампи в керуванні, в моделюванні програм, в редакторській політиці, чи залишалося? І я знаю, що ти пропрацювала там доволі тривалий час, допоки не вийшла на власний проєкт. От розповідь ту історію, вона дуже цікава, бо про це мало хто говорить. Теж все еволюційно вийшло. Я працювала в дитячому садочку, і я почала розмірковувати над тим, чим би я хотіла займатися, а я все життя мріяла бути в театрі. Мене закомплексували, що з такою зовнішністю, з такими кривими зубами не можна в театр. Я думала, може режисером, хоча б якось за кадром. Але потім я вирішила, що я піду. І я йду в театральну студію, і там знайомлюся з режисеркою Світланою Кочкарьовою, яка вже починає працювати на щойно створеному місцевому телеканалі Запоріжжя. Він тоді ще був муніципальний, це потім він увійшов в мережу, але він був телестудія, яка була обласною організацією національної системи телерадіомовлення. Дуже ґрунтовно, пропагандистськи колись налаштоване. Запоріжжя було другим містом після Києва, де відкривалася телерадіокомпанія. Савок дуже чітко розумів, що місто, яке є промисловим, має бути дуже грамотно пропагандистськи облаштованим. Будували не тільки телевежу і телестудію, а одразу будували 5-поверховий будинок Сталінку для працівників, яких привезли з Москви і не тільки, щоб вони працювали на радянське українське телебачення. В Запоріжжі це було після Другої світової, тобто друга станція після Києва. І отут відкривається канал, який має бути муніципальний і якраз проукраїнський, тому що Міклашевський Володимир, який тоді є головний редактор цього каналу, він налаштований на те, щоб робити тут Україну в інформаційному просторі. А я потрапляю до Світлани в театральну студію,
кайфую від того, що я можу бути в театральній студії, я задіяна в усіх виставах, у мене навіть нема дублерів, тобто в мене просто бенефіс, це мій найліпший період життя. І тут мені працюю я в дитячому садочку, і тут мені Світлана каже, що потрібно там треба робити дитячу програму, чи не погодилась би ти, бо ти все-таки в садочку працюєш, у тебе є діти, хочеться щось оригінальне, може б з дітьми і все. І ми йдемо проходити кастинг, бо там було кілька. І так як ми з дітьми, яких я провела проходити кастинг, ми вчили, зазубрювали тексти. Тоді це було зазубрювання текстів, тобто нічого від себе не можна було сказати, треба було зазубрити тексти. Ми зазубрили з дітьми, але жахливо ми виступили. Я повертаюся з цієї студії з своїми дітьми, йдемо так носи вниз, я кажу, з такими виступами нас і в тюрму не візьмуть, не то, що на телевіденні. Коротше, ми йдемо і все, і тут нам ввечері дзвонять і кажуть, що ви найкраще, ви проходите. Значить, і це було, і почався чудесний канал в цей період. Тобто я приходжу в телебачення, ще працюючи в садочку. Ми з дітьми ходимо на записи програм. Через день вони йшли, понеділки, середи, п'ятниці, з'являється чудесний канал. Який це період? Це був період 94-й. Ми почали в 94-96 рік, і це були роки, коли дивились телевізор. Тобто ми були небожителями з дітьми, ми зростали, у мене перші діти випустилися, потім я взяла з наступного випуску, і вже після того я пішла і увійшла в штат. В 96-му році я увійшла в штат Запорізької обласної телерадіокомпанії в дитячу редакцію. Хоча мене взяли, ставка була інформаційника. І мене взяли на ставку інформаційника, але в цю дитячу редакцію, яку я сама собою і представляла. І так я в такому затиші прекрасному, заповідний був період. Це не була журналістика, це була педагогіка. Тобто я сиділа обвішана подарунками дітей, завалена листами від дітей, які розповідали, мені малювали мене блакитноокою білявкою з довгими волоссям, і писала Олечка Валеріївна, передайте. Тобто це було купання в любові від дітей, їхніх матусь, бабусь, дідусів. Це був такий чудесний період, що коли почалися, я дуже добре пам'ятаю вибори 99-го року, як вся телекомпанія бігають, тому що хтось там платив гроші. Я навіть пам'ятаю, хто Олексій Кучеренко, він йшов 98-го року. Він йшов в Верховну Раду, і наші всі бігають, щоб робити про нього матеріали. І всі між собою перескублися, тому що це конкурентні гроші, все. І нами керує пан Мушастіков, геніальний журналіст, дуже цікава людина, вже немає його в живих давно. І він тоді заступник генерального. І він організовує цю роботу, і він читає тексти, йому все не подобається, він російськомовний дуже, але розуміє там, і оце всіх він... І всі між собою, а мене ніхто не чіпає. І мені так добре, що мене ніхто... І мене всі люблять, тому що Олечка із дитячої програми, Олечка Валеріївна, все прекрасно. І настає момент, коли нема людей, щоб поїхати на зйомку, щось там терміново впало. І бігають і Володимир Миклашевський, і Володимир Мушастіков, обидва бігають, шукають хто, нема людей, і доводиться відправляти мене. Там щось легка зйомка, там Кучеренко розповідає, що він написав якусь книгу. Ясно, що писав не він, але він її презентує в спілці журналістів чи щось таке, і треба поїхати про це зробити матеріал. І відправляють мене, вже про книжку, ладно, там не політика, книжка про сам же Кучеренко, він йшов від Васильівського району, тоді ж інший адміністративний устрій, і там треба було саме там набрати голоси, і там про Васильівку, замок Попова, я так розумію, щось там таке. І потім мені з ним треба ще записати інтерв'ю. Я ще з ним записую інтерв'ю, приходжу і роблю цю програму, і потім там жахлива ситуація, бо все вичитує Мушастіка, все креслить, все треба правити. Для мене це жах. Мене ніхто не чіпає з цими дитячими програмами. Я собі ходжу, і все чудесно. Ні, а тут треба йти до нього, я приходжу, він не встигає, бо йому їхати, каже, все, на монтаж. І ми йдемо монтувати, тому що там, про книжку, що. І потім він мені подзвонив ввечері і каже, все, час тобі вилазити з дитячих штанішок, ти тепер всі програми про Кучеренка, які залишились зробити, робиш ти. І все, і пора тобі на дорослі виходити. Це був такий перший досвід. Потім я ще відкотилася і ще була в дитячій, і зрозуміла, що мені не хочеться в дорослу. Мене все влаштовує, хоча я старшою і вже ніби ж треба кудись. І коли я зрозуміла, що треба кудись, в 2002-му ми почали програму, в 2003-му ми почали програму «Знак запитання». В 2003-му, 1 грудня, в день народження каналу «Запоріжжя», ми вийшли це був ще не ефір,
Це був запис програми «Знак запитання», де ми зібрали молодь. Ми вирішили, що ми пробуємо перше в Запоріжжі ток-шоу. Тоді не було такого формату ток-шоу «Розмови в студії». І ми вирішили, що спробуємо це робити. І ми починаємо це робити. І 1 грудня 2003-го вийшла перша програма «Знак запитання». Через цю програму, через цей етер пройшли майже всі лідери громадської думки Запоріжжя і Запорізької області. Я так само колись брав участь неодноразово. І просто в студії, і як експерт. Ну, тобто тут же ж була ще можливість... Відбулось моє ставлення. І тому мені цікаво, от ти спостерігала оцю трансформацію думки громадської. Як от воно було на початку, бо ти ж застала ще і Майдан, перший Майдан, і як от це відбувалося в 2004-му, потім 2014 рік, і все це відбулося, ну, прямо, умовно сказати, в ефірі твоєї програми, і ти в такий час закарбувала історію думки запоріжан стосовно певних історичних подій. Причому думки тих, хто направду був не просто небайдужий, а був, от як зараз каже дом актора, був актором. Ну, тобто був діячем. І ми ж на початках брали студентів в студію. Для мене важливо було, щоб студія була жива, активна, не фоном, не ілюстрацією, а направду питанням. І тут дуже цікаво було ось ці всі моменти переживати разом. Нам завжди бракувало ефірного часу. Ми ніколи не могли влізти, нас вже виганяли, тому що треба було. Я пам'ятаю зовсім невеликий період, коли не було тем. Я пам'ятаю це, коли ти із пальця висмоктував тему, бо ми мали раз на тиждень про щось говорити. І це було прям, але я дуже добре пам'ятаю ось ці події четвертий рік. Четвертий рік змінив формат «Знаку запитання». Ми розійшлися з тою режисеркою, яка тоді, з якою ми творили цю програму. Ми разом її придумали. Ми були дуже близькі. Це мій там другий режисер. Спочатку в мене була Світлана Кочкарьова, яка мене як птінчика оформлювала і випустила з гнізда. Далі у мене була інша режисерка, з якою ми плідно, гарно працювали, ми знаходимо такі однодумці були. Але на цій темі ми розійшлися, тому що я зрозуміла, ну, для мене абсолютно поворотною і революційно поворотною була зустріч з Ющенком, який приїжджав сюди в межах своєї кампанії президентської. Він приїжджав сюди, мені здається, ну, я не пам'ятаю, який місяць того 4-го року. Вибори були вже в листопаді, мені здається, да? Ми вийшли на Майдан. А це був, мабуть, жовтень 2004-го, і я пішла на зустріч з ним. Це було мені було дуже страшно. Я бачила, як Риги, тоді ще з малиновими прапорами, тоді ще це Петров, будують там барикади свої, і я розуміла, що може бути якийсь напад. Я йшла дуже переляканою, але я йшла з адміністрації, в якій я мала зустрітися з пані Тетяною Єфименко, яка тоді очолювала податкову обласну. І там відбулася дуже, я не буду її переповідати, дуже неприємна історія, неприємна з точки зору ставлення до журналістів, до гідності, взагалі до гідності. І я розчавлена, а я пішла, мені ще керівництво сказало, не йди на що тобі, не треба. Зустріч, я кажу, мені цікаво, я хочу послухати Ющенка. Я розумію, що вибори нас вкрадуть, я розумію, що буде Янукович, я розумію, що мені цікаво послухати, мені цікаво, я хочу послухати, бо я буду за нього голосувати, я розумію, що все це ні про що. І я йду на цю зустріч, перелякана не знаю як, звідти пішла, добре, що Ющенка запізнився, тому я встигаю вчасно. І я там на Майдані, не так багато людей, я там на Майдані бачу знайому людину, такий Михайло Юрійович з браткиної роботи, і він інтелігентніша людина, я до нього думаю, так, якщо будуть бити, він мене точно захистить, я буду його триматися. І от ми стоїмо разом, ну і виїжджає Ющенко і починає говорити. І це я вважаю, ну я і зараз вважаю Ющенка з тих, хто вміє змінювати свідомість. Тобто це рівень презентації, як називається, вищий рівень, 4-й рівень, коли змінюються не просто там думки, дії, поведінка, коли свідомість, коли світогляд змінюється. Я до того не українська, я до того за демократію, за правду, за чесність, за людяність, я сильно за це, всі ці гуманітарні, гуманістичні ідеали, це все моє. Україна добре, мені тут в Україні добре з такими ідеалами.
І ось він починає говорити, і я дуже добре це пам'ятаю, як після Майдану він ще каже: випростайте плечі, від вас залежить, ви можете все змінити. І на мене просто хлинула ця українська, ну ось це підґрунтя, яке, ну це те, що я кажу, пішли паростки, які десь там спали, дрімали, не знали, і тут я відчула. Потім в 14-му був відкат. Я дуже добре пам'ятаю жах, який я теж відчувала. І теж момент, коли я перестаю, уже в момент найбільшого приниження, я раптом, це вже з Піклушенко було пов'язано, я раптом відчуваю, що ви тут будете нам розповідати, як нам жити, кого ви будете карати, кого ви будете там саджати, і все. Хто ви такі? І в мене це, як в тому анекдоті, ти що, маленький єврейський дівчинка? Ні, толстий техаський рейнджер. Ну, це, тобто, коли ти маленький єврейський дівчинка, ти раптом розумієш, що та ні, я толстий техаський рейнджер, я вас тут всіх зараз... Ну, тобто, звідкись беруться ці сили, які важко пояснити, які не раціональні, які не з твого власного досвіду, які звідкись. Ймовірно, це якраз те, що ось ця трансформація відбувалася в знаках запитання з 13-го по 17-й рік. Це була колосальна. Це щотижня те, що боліло, і те, про що хотілося говорити, і виводити. Я тоді для себе зробила цей принцип, що ми не шукаємо відповідей, тому що їх нема. А ми запрошуємо до пошуку. Ми ставимо питання таке, після якого хочеться шукати, і робити, і жити. Ну, тобто ми не хочемо знайти те, після чого ми сказали, ну все, закрили сцену і пішли умирати. Ні, ми будемо щось з цим робити і знаходилися. Ну, тобто там завжди оця енергія життя, вона перемагала будь-які сумніви, страхи. І я би хотів зараз перейти до ще одної такої важливої трансформаційної події, яка відбулася в просторі міста Запоріжжя. Це коли намагалися в Запоріжжі створити ЗНР. Це було ДНР, ЛНР і наступно мала бути ЗНР. І це було навесні, і я чудово пам'ятаю оцю легендарну подію, після якої просто Запоріжжя вибухнуло в інформаційному просторі. І я знаю, що ти маєш до того відношення безпосередньо. Я би хотів, щоб твоя історія вона була закарбована в цьому транзитному діалогі, щоб ми з перших уст почули її і як це вплинуло на долю і історію Запоріжжя і врешті-решт на історію України. Це важлива подія була. Це було 13 квітня 2014 року. Це була квітна неділя, за тиждень до Великодня. Я добре пам'ятаю, це була прям неділя. Ми ж збиралися на Майдани, і ми збиралися в різних місцях. Ті, хто за Україну, нас більшість, ми збиралися на фестивальній тодішній, Майдан Героїв нині, тобто обласна адміністрація, а біля міської, навіть не біля міської, а там, де Алея Слави, там, де... Бойової слави. Бойової слави, да. Ну, тоді вона ще називалась Велика Отечественна, і там цей брехлива історія створення пам'ятника, там збиралися колоради. І вони там розповідали про ЗНР і все інше, про те, що... Колоради нам треба пояснити, бо не всі знають, про що це. Колоради – це... Прихильники руського міра, які одягали так звані георгіївські, на самом деле гвардійські, там теж все брехливо, помаранчево-чорні стрічки, помаранчево-чорні пов'язували з Донеччиною, бо це кольори офіційні Донеччини, і оце все розповідало, що це георгіївська стрічка, і вони за Велику Отечественну, і за Сталіна великий менеджер. Ось. І вони збиралися про те, що руська весна, треба спасти від Бандери, це місто, яке теж завжди було, Запоріжжя завжди було русським. Я дуже добре пам'ятаю, що ми виходили з церкви, і наші хлопці, дуже заряджені вже ненавистю до цих всіх колорад, бо воно набухало. Сказав, що зараз йдемо їм бити морди. І священники, наш парох казав, сьогодні свято, не можна нікого бити, молитися, ми тільки молитву. Я була прихильниця теж молитви, я не була прихильниця біть морди. І я йшла, ми пішли спочатку на Майдан наш, там все добре поговорили, вирішили, що продовжуємо боротьбу, а вже пішли ж ці всі ситуації, це ж після того, як Майдан переміг, але одразу цим скористалися вороги і зайшли
війною. І отут це все відбувається, розхитання. І я вже йшла додому, але ближче до мого дому знаходиться якраз алея бойової слави. І я побачила те, що там відбувається. Я, до речі, там побула не весь час, а тільки коли... Ну, тобто там зібралися в великій кількості прихильники руського міра, які хотіли розхитати, і в цей момент уже потягнулася, як розповідають хлопці, потягнулася рука за каменем, щоб почалася бійка, причому це могла бути кривава бійка, бо подібні відбувалися події в Харкові, і там не обходилось без крові. Тобто скрізь, де на сході і півдні України відбувалися ці події, зривалися прапори, ставилися ці русняві, і це все на всіх гібійських, тоді вже СБУ організаціях, але організаціях влади. Це все відбувалося, і чекали, що в Запоріжжі це теж може відбутися. І вони вже готові були йти в бій, але я не знаю, звідки взялось перше яйце. Тут я не скажу. Це або хто перший кинув яйце, да. Але почали кидати яйцями, закидувати яйцями, причому вони, каларади, були готові, що це може бути. Вони подіставали парасольки і відбивали від них парасольками. Відбувалося і реготали, говорили, що і що з цього буде. Вони не думали, що це буде 8 годин. Мало хто думав, що це може бути 8 годин, але тут це більше всі події задіяний, звісно, там той же Тарас Білка, бо вони і стрімили, і через їхній стрім це все люди бачили, долучалися, приїжджали. Я знаю, що Настя Перепелиця, яка тепер тут в Запоріжжі одна з найбільш активних запоріжанок, тоді розповідала, як вони вона з Донецька. Вони в Донецьку сиділи, я їй коли намагалася це переповісти, вона каже: Оля, ми сиділи, не відриваючись від екрану, розуміючи, що якщо зараз ви не встоїте, то нам не буде куди їхати, нам з Донецька не буде куди їхати. Ми сильно переживали за вас. І коли ви встояли, ми зрозуміли, що Україна є. Тобто, ось цей момент, як на мене, фантастичний з точки зору історії, бо це козаччина. Це дух козаччини, який був тут вбитий, ніби розчавлений, знівечений, зашароварений назавжди дуже грамотною роботою русні. Він виліз звідкись. І це яйця, борошно, це олія, сепаратіст в тісті. Тобто це все в такий жарт, який не просто їх там додали, їх ніхто не вбив, але їх принизили настільки, і вони в цих соплях від яєць стояли. І приїхали священники всіх церков і деномінацій для того, щоб зробити живий коридор, і їх випустили, бо їх хотілося вбити, багатьом хотілося вбити, але не пролилася кров. Тут дуже-дуже важливий ось цей момент, що їх перемогли, принизили, розчавили, не проливши жодної краплі крові, бо кров кличе кров. А тут нам вдалося тоді в Запоріжжі, і це унікальність нашого міста, в центрі міста, біля мерії, в квітну неділю, тобто символізм зашкалює, і це все відбулося. Я дотична не так до цієї події, бо я це спостерігала на початку, потім я пішла переживати, пити карвалол, а битва була, я не брала участь в битві. Я дотична до події, до якої я сподіваюся її відновити. Тому що наступного року якийсь був тренінг, щось там таке казали, що треба щось, щоб Запоріжжя звучало. Я сказала, треба зробити фестиваль. Треба не загубити в історії цю подію. Ми вміємо, от що ми вміємо українці, на жаль, це знецінювати власний досвід. Якась інша країна, нація, все, що ми переживали, і УПА, і ОНУНСО, і події 4-го року, та з цього вже зробили лялечку, і це було б приводом для, не пихи, а гордості національної, єднання, на цьому заробляти, цим жити і це плекати. Ми все примудрялися, не ми, нам сильно допомагав ворог, на це все штовхав, але ми не вміли відстояти в цінності ось ці дуже-дуже важливі історичні моменти. І нам треба, я сказала, що треба не загубити. Давайте зробимо фестиваль, назвемо його «Запоріжжя. Місто з яйцями», тому що це було тоді на плакатах, воно з'являлося. Але це буде не про кидання яйцями, не про томатіно, як от є томатіно, його всі знають, кидаються помідорами, потім... Ні, воно буде не про деструкцію, воно буде не про кидання яйцями, воно буде про писанку. Це, давайте зафіксуємо не 13 квітня, а квітну неділю щороку. Квітна неділя – це тиждень до Великодня, і розписуються яйця. В квітну неділю закінчується піст, починається Страсний тиждень. Це такий проміжок видихнути
видихнути і вдихнути, переходити в страсті, які дадуть перемогу. І тут дуже важливо, давайте зробимо фестиваль писанкарства і обіграємо ще все те, що стосується Запоріжжя. І перший рік ми на своїх ресурсах активістів зробили, і це був грандіозний фестиваль. Я тоді ще, це ж у нас державне радіо, ми робили і прямі трансляції, і зробили про це матеріал. У нас була програма «Я і це». І в програму «Я і це» ми робили, бо це та подія, я, і як оце «і» коротке між нами, яке єднання. І ми хотіли це робити щороку. Нас вистачило на 3 роки поспіль, а далі вже не було ресурсу, роз'їхалися, не було сил це робити на рівні міста і все це. І воно, я думаю, що тут, якщо б місто давало зараз, я думаю, що можна про це говорити, навіть на наступний рік буде 10 років фестивалю. І я плекаю надію, що ми відновимо. Воно дуже важливо, чому ми говоримо про транзитний діалог, тому що люди, які свідомо переживали оцей 91-й, тобто злам, були народжені в радянському періоді, переживали цей злам, вони зараз є найвпливовіші, найактивніші громадяни України і займають там і керівні посади, і просто впливові і бізнесмени, і політики, і громадяни, і журналісти, публічні особи, блогери. І, власне, от ти згадала про цей фестиваль «Місто з яйцями». Мабуть, це якраз те, що потрібно зберігати оцю локальну історію, яка має локально унікальну історію, яка має національний вплив на історію національну. І от транзитний діалог у нас теж відбувається, і екскурсія містом, і, власне, цю локацію ми теж проходимо. І я думаю, що дуже важливо долучати до локальних екскурсій, матеріалів, уроків історії, власне, такі події, згадування і такі живі спогади свідків цих подій, щоб ми не втрачали цю цінну історію, а робили роботу над помилками. І трансформуючись в першу чергу власно, ми йдемо з цим усвідомленим досвідом, крокуємо в майбутнє. Я дякую за розмову. Продовжуємо досліджувати локальні історії України і інших країн, де цей транзит відбувався, з ким це сталося. Збираємо свідчення, ми аналізуємо цей досвід заради того, щоб наше з вами майбутнє було більш оптимістично, більш змістовне і усвідомлене. Дякую. Дякую.